Ми вітання всім глядачам каналу ОТВ, особливо прихильникам нашого телевізійного шоу. В житті нічого не стоїть на місці, все рухається і все змінюється, так само, як і учасниці нашого проекту. Більш ніж півроку ми разом з вами спостерігали за тим, як жінка, незважаючи на вік, соціальний статус і взагалі свої форми, може змінитися. До фіналу залишилися лічені хвилини. Хто стане переможницею і отримає головний приз проекту, дізнаємося пізніше. Головне, пам'ятайте, було б бажання, зміни прийдуть. Отакими несміливими, дещо невпевненими в собі, з острахами і певними комплексами. Вони в листопаді 2013-го прийшли на кастинг телевізійного проєкту «Я змінилася». Перші зустрічі зі спеціалістами, робота з психологом, перші вимірювання параметрів, майже щоденні інтенсивні тренування. На старті – 11-тере. І зовсім інші в фіналі – і лише четверо. Очікувані зустрічі з фіналістами, ми знайомимось з гостями, що прийшли їх підтримати. Кому ж пощастило найбільше? Якщо сказати відверто, от бачите, за плечима більше, ніж півроку. Ви, Тетяно, якщо ви подруги, ви з Тетяною спілкуєтеся дуже часто. Що, на ваш погляд, найбільше змінилося в пані? Похорошила, похуділа, стала літ на 10 моложе. На Таню цей проєкт вплинув позитивно. Вона стала красивою, найяскравішою, привабливою, як сказати, найактивнішою. І в сім'ї вона добре справляється з господарством і всюди. Як на мене, назовні Таня скинула десь років мінус 15. Я не помиляюся? Так, ви не помиляєтеся. Так воно і видно. І Таня молодець у нас. Ви за кого вболіваєте сьогодні? До кого прийшли? Кому прийшли простягти руку допомоги, руку підтримки? Олечки Шурхно. Не знаю, тому що, коли я подивилася першу передачу, я подумала, куди вже, як можна, що ще можна змінити. А потім недавно зустріла її в місті в платі, в сарафані, я її не узнала. І сьогодні утром їй зробила комплімент. І прийшла підтримати її. Головна мета – Оля змінилася. Все ж таки, найкращу сторону. В чому вона стала така, прям вона була загадкою, але зараз просто вона стала обворожительною, обаятельною. От в ній не хватало цієї чуть-чуть женської нотки. От, як я знаю, давно, вже дуже давно, 10 років. Стала така більш ізискана, знаєте, якби ухожена. Звісно, вона завжди за собою ухожувала, але зараз вона, мені здається, знайшла себе. Я прийшла підтримати свою подружку, лучшу, Ольгу Шурхно. Я вважаю, що вона достойна цієї перемоги. У нас, в принципі, 4 фіналістки, всі вони гідні перемоги. В чому фішка, от як ви скажете, в чому все ж таки та родзинка, яка допоможе, на ваш погляд, перемогти? В чому найбільше змінилася? Не буду говорити за параметри, там, категорії веса і так далі. Вона дуже талантлива дівчинка, і сьогодні вона продемонструє свій скритий талант, який ще ви не бачили до цього. Тому все впереді, чекайте сюрпризу, приємного для вас і для всіх. Впродовж проєкту, після чесної боротьби за результатами, за кількістю балів, що враховували і плюси, і грубі порушення, по черзі вибували по одній учасниці з кожної команди. Проте, як вони самі говорять, це стало додатковим стимулом довести, що вони можуть змінюватись. Та я вас дуже рада бачити. Наталя, підходьте до нас. А зрештою, настав той час, коли ми говорили, ми зустрінемося в останній день зйомок нашого проєкту, визначимо переможниці. Для мене кожна з вас вже переможниця, тому що ви були з нами. Як прожили без проєкту цей хтось 2 місяці, хтось місяць? Як без нас? Это немножко неправильно сказать без вас. Все равно вы меня приглашали на все мероприятия, я посещала все мастер-классы, да, поэтому даже когда мы выбывали и нам сказали, что мы будем продолжать общение с визажистами, с парикмахерами, то я тогда уже стояла и думала, это то, что мне нужно, вот это вот мне и нужно. А приз, надеюсь, мне муж подарит. Суперприз, так что... А вообще, Вообще, что проект был в вашей жизни? Что дал вам? Во-первых, новое знакомство, да. В любом случае, новые впечатления. И впечатления эти были максимально положительные. Новые знания в плане питания, в плане тренировок. Да, то есть это уже комплексный подход к себе. А также дал уверенность в себе и уже,
скажу, уже звонят там. Консультации даю. Вы супер. Я вот еще хотела, кстати, сказать, кто еще сидит там на диване и думает, участвует в ней или нет когда-нибудь в таком шоу, то я говорю вам, вставайте, бегите на кастинг, не пропустите. Дуже болюче было расставание с вами в нашем проекте для всех, и для вас, и для нас, реально. Согласна, да. Обидно было, жалко, что так получилось, но все равно это огромный опыт по поводу питания. Тренировок. Тренировки у меня продолжаются, то есть я ничего... А харчевание? И харчевание тоже. Все продолжается. Кто дал вам проект? А, ну, во-первых, минус сколько? Да, минус 11. Размеров минус 2, да? Да, минус 2 размера. По сантиметрам это колоссальное количество сантиметров. Все очень рады, родственники, все, естественно, комплименты замечают. В общем, все супер. Это огромный опыт, и спасибо вашей передаче, огромное. Ми розуміємо, що для вас, в принципі, цей проєкт не був потрібен. Ви мали стати прикладом для своєї подруги. Ви і так ідеальна жінка з гарними формами, яка вміє гарно виглядати. Тобто ви в своєму стилі, ви в своїй ніші, можна так сказати, все ж таки. Що вам дав проєкт? Ой, мне проект дал очень много. Во-первых, вот вы спросили, как вы там без проекта. Я считаю, что я ни на минуту не оставалась без этого проекта, потому что каждую минуту я следила за всеми событиями, которые происходят. Вот. Поэтому следила за всеми действиями, которые делает моя подруга. Но во время проекта сдружилась еще с остальными девчонками, которые мне тоже стали подругами. И теперь мне... Я болею за всех. Я за всех болею, хочу, чтобы справедливость восторжествовала. Вот. Но больше всего, конечно, я рада за свою подругу, что она приобрела уверенность в себе. Она стала совершенно другим человеком, я ее не узнаю. И вот были такие дни, субботы, я прямо поражалась. Она меня тащила, кроме тренировок, она говорит, давай еще побегаем вечером. Я вынуждена была это делать, потому что мне, может, и не хотелось бежать лишний раз, как бы. Но я была вынуждена это сделать, чтобы поддержать ее. И я колоссальные перемены вижу, я очень этому рада, рада за нее, больше, чем за себя. А мне проект тоже, между прочим, очень много дал, зря вы так говорите. Да, я поняла, что надо помогать людям, которые вот видишь, что сами они, ну не то, что не справляются, а нужен им какой-то толчок. Толчок. И этот толчок нужно давать людям, давать шанс изменить себя. Сьогодні хвилюються наші фіналісти. Сьогодні хвилююсь я, тому що і знаю, що хвилюються члени нашого журі, тому що за плечима більше ніж півроку переживань, навчань, мабуть, якихось креативних завдань, ну, взагалі, ціле життя в нашому проєкті, воно вже за плечима. Все почалося з того, що колись виникла ідея, що нашим жінкам, мабуть, не вистачає трохи любові до себе, трохи уваги до себе, трохи відчуття того, що жінка – це дійсно жінка. Отак і виник наш проєкт. Я дуже вдячна, хочу саме сьогодні сказати слова подяки нашим членам журі, нашим партнерам, які працювали з нами в цьому проєкті. Лише завдяки вам, лише завдяки вашій професійності наші дівчата дійсно змінювалися. Змінювалися всі учасниці, змінювалися півфіналістки і зрештою змінюються досі, до сьогоднішнього моменту, до цього моменту ті, хто дійшли до фіналу. Велика вам подяка за ваш професіоналізм, за те, що ви весь проєкт були з нами. Я гадаю, що це буде наш не останній проєкт. Я хочу подякувати сьогодні всім тим, хто прийшов підтримати наших фіналісток. І запрошую на нашу імпровізовану сцену фіналісток проєкту «Я змінилася» під ваші оплески. Ми сьогодні їх побачили, ну, в такому випадку я, по-новому. Тобто, дійсно, жінка, вона не має меж у своїй можливості змінюватися і зачаровувати. Дякую вам. Ви хоч всіх впізнали, Петро Миколаївич? Так, з трудом. Декого з трудом. Дівчинку-веснянку, так, з трудом. Я в восторгі. Я... Ну, так как я в этой сфере постоянно каждый день, меня всегда удивляет вот эта сила духа женщины идти до конца и сила веры в свои силы. Вот. Так вот, сегодня, ну, изумительно, не знаю, я думаю, что каждый со мной согласится, насколько вот эта сила женственности присутствует в этом зале. Именно сила женственности и сила веры в себя и в свои силы. Спасибо. Я в восхищении, особенно Татьяна, честно, я вас не узнала.
Очень приятно. Очень. Хоча, Марина, ви помітьте, що, до речі, десь якісь мотиви від леопардів ще є. Остатки, да. В детстве я мечтала быть, знаете, мальчишкой, потому что я любила проказничать. Скажу, я сейчас очень рада, что я девушка, потому что я влюбилась бы, наверное. И это очень радует, потому что, ну, они такие вот, ну, правда, ну, такие красивые. Просто вот глаз не отвести, на кого бы ни взгляд. И спасибо вам большое, что у вас хватило, знаете, силы вот идти, меняться и быть такими необыкновенными, потому что, смотря сейчас на вас, мне кажется, что и каждый смотрящий говорит, и я так хочу, и я еще буду. Спасибо за то, что вы дарите эту надежду и веру в эту силу. Спасибо вообще, что вы замечательные. И если Люба рада, что она девушка, то я рад, что я мужчина. Глядя на такую красоту, я рад, что я мужчина. Девчонки, молодцы. Я вижу, как вы сильно изменились, как вы сегодня сияете. Но я замечаю, что ваша красота, она прежде всего стала изнутри. Вы стали любить себя, вы стали относиться к себе по-другому. И знаете, есть выражение такое: нет женщины красивых, есть женщины ленивые. Вы не ленивые, вы столько много прошли. И я просто вам на будущее, конечно, пожелаю, чтобы вы не продолжали сбрасывать обороты, чтобы вы продолжали любить себя, продолжали работать над собой. Потому что когда мы любим себя и нравимся себе, то остальные тоже нас любят. Поэтому вы замечательные, так держать. Формулу здоров'я і краси учасниці складали за допомогою експертів, членів журі проєкту. Не забували ні про що. Щоденні інтенсивні тренування, уроки школи харчування, танцювальні заняття та майстер-класи. Ми теж не відставали. І щоразу вигадували для них нові завдання. Макіяж, підбір гардеробу. В одній з програм в супермаркеті за обмежений час і на обмежену суму дівчата формували кошики корисних продуктів. Було весело. Цього разу на фінал мали приготувати страву здорового харчування за формулами вивчених уроків, а ще з доступних продуктів. Я приготувала тефтелі куріні. Багато хто з нас весь час переживає за те, що коли немає вдома, не можна пообідати. А коли в дорозі, то треба щось приготувати таке, щоб можна було і корисно поїсти, і щоб воно не могло зіпсуватися. І я приготувала куріні тефтельки. Друга фаза – це що буде в нас? Обід? Це буде обід, можна ужин. І розкажіть нам, яка формула, ми покладемо цей… Значить, 2П, 1К і 1Ж. Так, а де воно там? 2П – це куріне філе, 1К – там є столова ложка манки, і 1Ж – це я тушила їх трохи в сметані. 30 грам сметани. Оце все? Да. Ні, от тефтельки. А це салат, добавка до тефтелі. Я хочу запитати це одразу, щоб ваше питання попередити. Оце все можна з'їсти на обід? Оце одна порція обіду, щоб не казали, що голодні. Так, будь ласка. Я подержу. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, тут такий рецепт, я навіть розгубилася. Ну, ладно, розповідайте самі. У мене дуже простий рецепт. Це ананас, фарширований курятиною з м'ясом, запечений в духовці під сиром. Так як я справжня українська жінка, то я люблю смачно поїсти і хочу також здивувати своїх гостей, свою другу половинку. Оля, оце теж все можна з'їсти на обід? Так. Я вам зараз... Одному? Звісно, одному. На третій фазі. А, тобто це рецепт третьої фази? Так. Да. Ну, я ж справжня українська дівчина, яка любить поїсти. Оль, по вас так і не скажеш. Так, Олена, що ж ви нам приготували? Ага. Я приготувала кабачки, фаршировані бочонки. Кабачок – це той овоч, який самим першим з'являється на наших грядках. І на перший погляд, вроді, він невзрачного виду, але як-то к нему відносяться несерйозно і далеко зря. Тому що кабачок – це набор дуже полезних вітамінів – калій, кальцій, магній, фосфор, вітамін С. Ціла аптека тут стоїть. Да.
Калій, кальций, магній нам підтримують сердечну діяльність. Железо нам улучшает кров. Кроме того, кабачок выводит шлаки из организма и очень благотворно влияет на желудочно-кишечный тракт. Блюдо очень легкое, диетическое. Состоит оно, значит, это третья фаза, можно употреблять на обед или на ужин. По формуле 2К, 2М, 1П, 1Ж. Ну і, до речі, недорога страва вийде. Да, я так дивлюся, нічого такого дорогого тут немає. Да, это как раз вот одному на обед. Кабачки очень низкокалорийный продукт, поэтому это панацея для тех, кто хочет похудеть. Их можно употреблять в неограниченном количестве. Употребляем в неограниченном количестве. Теперь десерт. Это мое блюдо, я являюсь автором. По третьей фазе, опять-таки, обед или ужин, но вот это вот как раз получается половина на обед, половина на ужин. 2К, 2F, 1,5П и 2Ж. Хлебцы, банан, мед, творог, шоколад черный, тертый и какао. Это тортик? Чист? Я в шоці, реально можна їсти все, да? І отак от да. Змінюватися. Ну що ж, наші фахівці з харчування, дієтологи, скажіть, будь ласка, чи взагалі задоволені ви тим, що сьогодні презентували дівчата? Ань, щодо рецептів, чи реально це взагалі на людині, яка мріє стати стрункішою, таке, в такій кількості все вживати і ставати ще стрункішим? Я говорю всегда одно правило. Все, что нельзя измерить, этим нельзя управлять. Если все сделано по порциям, по формулам, по которым девочки питаются, то это можно употреблять. Потому что фазовое меню, оно не только просчитано по калориям, но оно просчитано по балансу белков, жиров и углеводов. Многие заблуждаются, когда считают только калории, не понимая, что важно, что эти калории наполняют. И для каждого, возможно, покажется, что эти блюда достаточно велики по порции. Но это только потому, что здесь достаточное количество белка, которого хронический недостаток в питании среднестатистического человека. Вот. Я почти как математик вам рассказала. Ну, а я хочу подивитися на рецепты. Знаете, что хочу выделить? Я хотела бы Леночку выделить за то, что она настолько осознанно отнеслась к этому рецепту и добавила такую изюминку. Потому что человек, который питается с точки зрения функциональной потребности организма, называется человеком с осознанным питанием. То есть вы разложили кабачки так, что все в них влюбились. Я уверена, что каждый домой придет и, возможно, что-то приготовит. Да? И это очень ценно, когда человек не просто готовит, а готовит с любовью, даже самые простые продукты. Все здесь правильно, идеально. Если касаемо формул, то не к чему придраться. Они показали нам простые рецепты из простых продуктов, когда просто для семьи готовятся. Но также они показали то, что можно на праздник накрыть. Например, сидя с любимым, там удивить. И это еще раз доказывает, насколько просто вообще худеть и насколько это здорово и хорошо. Посмотрите на все это. Действительно, можно встречать, да, можно встречать какой-то праздник. И это достойно ресторана. Я вам скажу, молодцы, умнички, порадовали. Да. Я тоже сегодня не обидал, поэтому я тут сижу, слюнки ковтаю. Вот поэтому мне сподобалось все. Особенно 2П. То есть двойная порция для Петра. Спасибо. Харчові формули дотримані. Та, як кажуть, краще один раз скуштувати, ніж слухати, як це смачно. І журі, і гості із задоволенням куштують кулінарні шедеври дівчат. Прискіпливо оцінюють смакові якості і оголошують вердикт. Так, за столиком журі триває жваве обговорення. Да, ви між собою там з'ясовуєте, що смачніше, чи сперечаєтеся. Я так по вигляду Петра Миколаївича зрозуміла, що йому сподобалось все. Чи я помиляюсь? Ні, не помиляюся, сподобалося все. Колективне мнение озвучу я. Значит, понравилось все, девчонки молодцы. Действительно, из простых продуктов, которые вот они под рукой у каждой хозяйки, можно приготовить очень вкусно. Вот. По мнению большинства жюри, кабачки на первом месте. То есть 5 баллов мы ставим кабачкам. Вот, и Леночке, соответственно. Вот. Ну, остальные блюда равнозначные, на наш взгляд, по вкусовым и эстетическим свойствам, да. То есть по 4 балла, все остальные по четверочке. Спасибо большое, девчонки, очень вкусно. Ну що ж, на цьому фінальні випробування проекту не завершуються.
Хто ж дівчат найбільше вразить членів журі своїм талантом? Кому експерти віддадуть прибережні до фіналу 10 балів? І зрештою, хто з чотирьох фіналісток здобуде звання переможниці телевізійного проєкту «Я змінилася»? Дізнаєтеся у другій частині фіналу. Тож дивіться телеканал АТВ. Змінюйтесь разом з нами.